В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. Діагноз онко. Як правильно спілкуватися з дитиною, у якої рак? Сьогодні в наших гостях заступниця медичного директора з педіатрії та онкогематології однієї з дитячих лікарень у Дніпропетровській області, пані Наталія. З міркувань безпеки не повідомляємо, а точно лікарня, де ви працюєте, і ваше прізвище. Дякуємо, що знайшли дорогоцінний для вас час, щоб до нас завітати. Розкажіть, будь ласка, які наразі ми маємо цифри по онкології дітей? Доброго дня. В принципі, всі цифри у нас є стабільно, відносно стабільно однаковими. По Україні, якщо ми будемо говорити так, це в середньому буде за рік 840 до 900 пацієнтів. Місто Дніпро, на жаль, є одним з лідерів. Місто Дніпро і Дніпропетровська область, тому що ми займаємо друге місце після Києво-Київської області. В минулому році, до прикладу, в 2021 році було зареєстровано 65 нових випадків дитячого раку. Це велика цифра. Це цифра стабільна, в принципі. 64-65 в середньому за рік ми завжди прораховуємо кількість нових випадків на 100 тисяч дитячого населення, то в середньому в нас є стала цифра 14 нових випадків на 100 тисяч дитячого населення. Давайте пояснимо глядачам і розберемося, чим же відрізняється специфіка дитячої онкології та дорослої. Особливостями взагалі онкологічного захворювання є те, що будь-яка клітина і дорослого організму, і дитячого організму, вона має одну свою специфіку – це здатність до безконтрольного ділення. Тобто кожна клітина в нашому організмі може втратити цю здатність, цей контроль і почати ділитися в будь-якій частині тіла. Особливостями дитячого раку є те, що є більш часті типи, які зустрічаються у дітей. І, напевне, тут ми маємо трішечки більше переваги перед дорослими онкологами, тому що дитячий рак на сьогодні лікується набагато краще. Це залежить від того, який тип раку виникає у нашого пацієнта, а також від фонового стану здоров'я. Тобто діти достатньо часто не мають фонових захворювань хронічних. І тому ми, дитячі онкологи, можемо використовувати більш такі інтенсивні режими лікування. Але тут є і свій недолік. Чому? Тому що дитячий організм, він росте, і через це ми будемо мати більше проблем в подальшому житті у дітей. І тому потрібно підходити всім лікарям з такою обережністю до застосування інтенсивних режимів і працювати завжди в команді. Тобто це працюють не тільки онкологи, а ще й ціла низка фахівців, які залучаються в медичному центрі. Скажіть, будь ласка, у чому полягає стигматизація діагнозів у онкохворих дітей? Взагалі наше суспільство дуже таке, воно налаштоване категорично проти онкологічних захворювань, і іноді самі батьки стигматизують своїх дітей і свої родини. На сьогодні онкологічні захворювання лікуються і достатньо гарно лікуються, і ми маємо дуже гарні цифри одужання, ремісії, так як ми називаємо в нашій дитячій онкологічній спільноті і онкологічній спільноті загалом. І, в принципі, ця цифра становить 80-85% ремісій після лікування при деяких захворюваннях. Звичайно, що не всі типи онкологічних захворювань піддаються гарному лікуванню. Є дійсно відсоток пацієнтів, які не відповідають на стандартні режими лікування. Але, тим не менше, звертаючи на це увагу, те, що в нас все ж таки в переважній більшості є гарні результати, тому не потрібно звертати на цю таку стежку обмеження в чомусь своїх дітей, своїх пацієнтів, я кажу як лікар, і іноді себе. Тому
Я вважаю, що потрібно залучати більше психологічної допомоги для таких родин, для таких батьків і дітей. Стигматизація самих батьків, своїх дітей зачастую відбувається внаслідок того, що діти, особливо які лікуються там до 6-7 років, вони забувають про цей процес лікування. Так влаштований наш мозок, він про все погане, він стирає пам'ять. І батьки не розповідають в подальшому, в дорослому житті, що був такий епізод. І проводилось навіть дослідження наших американських колег, вони розпитували батьків і дітей, хто повідомляє в більш старшому житті про епізод захворювання, то переважна більшість батьків обмежують ці знання про минуле. Це вірно? Я не вважаю це вірним. Я думаю, що ліпше би розказав про це психолог, але, на жаль, в нас дуже мало фахівців-психологів, які працюють в галузі дитячої онкології. Я думаю, що з часом все ж таки ми будемо мати більше таких фахівців і будемо рухатися в цьому напрямку. Як багато, скільки глобальна проблема, коли у родині дитина поборола так разом з батьками рак, а потім і дитина, і батьки все ж лишаються в якійсь насторозі, лишаються побоювання, що він повернеться, або ж у когось ще може він з'явитися, там продатися по генетиці і так далі. Як таких генетичних ситуацій буває багато, але це не те, що ми говоримо, що це успадкування. Скоріше, діти успадковують ймовірність захворіти, а не саму хворобу по факту. І при дотриманні певних умов, при обмеженні, може в чомусь і ми і зможемо уникнути цього захворювання. Але зважаючи на те, що це є ще одна особливість педіатричного раку, причини виникнення цих захворювань, вони не пов'язані з впливом зовнішнього середовища. Це не такі захворювання, як у дорослих. У дорослих частіше за все це такий бекграунд, який має дорослий організм зі свого минулого життя. У дітей це зовсім інакше. Але побоювання все ж таки так, дійсно, залишаються у таких батьків. І якщо пропрацьовувати цю ситуацію, я думаю, працювати з фахівцями, то вплив цього травмуючого досвіду, він буде меншим на подальше життя. Як не пригнути палицю саме з профілактикою онкозахворювань саме від батьків до дитини? Як такої профілактики дитячого раку немає? Та постійні дослідження, там зовсім не вживання ніякої побутової хімії в оселі і так далі. Так, є таке, але тим не менше, знову ж таки, треба працювати з психологами. На нас, як на лікарів, завжди покладається сподівання на зменшення тягаря педіатричного раку на суспільство загалом. І ми можемо це не профілактувати, але зменшити оцей тягар саме тим, що ми будемо вчасно проводити дослідження, більш прискіпливо дивитися на дітей, які мають ті чи інакші проблеми, вчасно діагностувати, швидко діагностувати і адекватно лікувати. Не тільки я маю на увазі режим інтенсивної хіміотерапії, а також і супровідної терапії. Адже хіміопрепарати, вони вбивають не тільки онкологічні клітини, ті, які викликають безпосередньо захворювання, а й свої клітини організму. І це наносить шкоду організму зараз під час лікування і в подальшому житті також. Скажи, будь ласка, власне, як же правильно спілкуватися з дитиною, у якої діагноз рака, не з точки зору, можливо, так, психології, а от ви як лікар, які поради можете дати батькам?
Я думаю, що треба відноситися так, як до звичайної дитини. Звичайно, є свої передостороги, і знову ж таки працюємо з психологами, але тим не менше не забувайте, що це дитина, і дитинство повинно продовжуватися, не обмежуватися тільки медикаментами, процедурами болючими чи неболючими взагалі, а виходити трішки за межі, за стіни лікарні і розширювати горизонти дитинства, так як і в звичайному житті. Є така теза, так, психосоматика, що якщо вірити, якщо і хворий буде вірити в те, що він здоровий, от він вже одужує, то так справді може статися. Ваш погляд на таку тезу? Знаєте, да, є. Я думаю, що позитивний настрій в лікуванні – це також, ну, це вже більша частина діла. Тому що, як залежно від того, як ми налаштуємо батьків, як ми налаштуємо дитину на лікування, так і буде відбуватися весь процес. Все ж таки, ну, більш таке позитивне відношення до лікування, воно краще буде впливати на емоційний стан самої дитини і на емоційний стан батьків або офіційних опікунів, які будуть проходити лікування разом з дитиною, перебувати в стаціонарі. Будь ласка, яка роль в стигматизації діагнозів онкохворих дітей все ж лікуючого лікаря? Достатньо серйозна. Чому? Тому що ми зараз маємо дуже багато таких дослідницьких робіт, які говорять про те, що саме психологічна підготовка фахівців, лікарів, онкологів, в тому числі дитячих онкологів, також має бути. На жаль, я так вчилася, і так вчилися ті колеги, які проходили навчання зі мною і до мене. У нас не було такого, але зараз, маючи доступ до навчання за кордоном, спілкуючись з колегами іноземними, все ж таки ми бачимо, що психологічне таке підґрунтя має бути. І саме скерування лікарів, дитячих онкологів в цьому напрямку має бути також. Це дуже важливо, надзвичайно. Як ми повідомляємо батькам про неприємна новина, це називається, в офіційній медичній мові, як ми повідомимо про діагноз. Людина жила своїм життям, мати і батько, так само і дитина. І тут виникає захворювання, і ми мусимо повідомити про те, що у нас є така ситуація, вона керована, ми можемо на неї вплинути і почати лікування. Як це повідомити, в яких умовах, як себе повести, як себе можуть повести батьки. Ну, це дуже важливо, і тому нам, як для фахівців, це важливо, батькам і суспільству це важливо, як людям, які можуть опинитися в таких умовах. Я насправді не можу уявити, як це, коли лікар ставить діагноз і каже, що так, і каже родині, що у дитини рак, це справді дуже важко і дуже відповідально. Але ж наскільки важливо, аби родина почула, що рак не вирок? Знаєте, ми пройшли такий важкий шлях, такий складний, тривалий, від моменту, коли від дитячого раку, взагалі від лейкемії, до прикладу, в минулому столітті це перше з'явилася в нас стаття про можливість лікування онкологічного захворювання у дітей в 1971 році. І на той момент цифри виживаємості були дуже низькими. Це складало одна дитина з тисячі захворівших. Зараз ми маємо цифру 8 з 10. Це суперкласний результат. І я просто думаю, що треба відноситися до цього захворювання як до захворювання, дійсно, а не до якогось там вироку. І ми маємо таке класне підґрунтя, яке підготували нам лікарі, які працювали в цій галузі до нас,
то ми мусимо бути дуже натхненними, ми мусимо бути ентузіастами в цій справі і продовжувати цю справу до логічного завершення, щоб дійсно і суспільство сприймало так само, як і ми, як захворювання просто. Я дуже дякую вам за інтерв'ю. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія, заступниця медичного директора з педіатрії та онкогематології однієї з дитячих лікарень у Дніпропетровській області. Говорили про те, що рак – це не вирок, як правильно спілкуватися з дитиною, яка має такий діагноз, ми щойно почули. Також я хочу нагадати, що телеканал «Відкритий» до вас відкритий. На екрані ви побачите зараз наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Там можете детальніше ознайомитися з нашим продуктом, з нашими новинами, з нашими проєктами. У нас є психологічний проєкт, у нас є розважальні проєкти, інформаційні. Дуже багато чого корисного і важливого можете подивитися. Також готові завжди прийняти ваші пропозиції щодо тем, героїв. Запитання також ваші чекаємо, обов'язково задамо їх спікерам. Пишіть нам, все побачимо. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».